Фахівці обласної лікарні імені Мечникова намагаються регулярно організовувати безкоштовні огляди для різних груп людей – чорнобильців, людей з інвалідністю та таких, що втратили рідних через війну. 10 березня 30 родичів загиблих героїв приїхали з Нікополя. Вже зранку вони пройшли базові процедури. Дуже важливо, що ці люди можуть в лікарні Мечникова в вважані часи отримати кращі консультації. Многие из них уже прошли наши операционные, идут на выздоровление, и мы гордимся этой традицией, которая позволяет всем близким погибших наших героев оказать помощь здесь, именно в больнице Мечникова. У Нікополі, звідки приїхали до Дніпра рідні загиблих в зоні бойових дій на сході України, не вистачає вузьких спеціалістів. Пані Людмила ділиться, на все місто є лише один офтальмолог. До нього вкрай складно потрапити на прийом. Акції від обласної лікарні – велике полегшення для таких, як вона. Бо всім потрібне обстеження у різних лікарів. Перечесть всех даже невозможно. Все специалисты, которые здесь есть, все доступны, всех можно пройти, кому надо какие специалисты, туда мы и идем. Вот если врач принимает и говорит, что вам нужна еще консультация такого-то, такого-то, без проблем мы всех проходим, без исключения. Много и гастроэнтеролог, эндокринолог, и гинеколог, и флюорографию, и анализы. Обслідування йде повністю, у кого, як говориться, що болить. Анна Радківська, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.